Сьогодні до нашої студії завітала голова циклової комісії хореографічних дисциплін Миколаївського коледжу культури і мистецтв Людмила Щербина. Вітаємо вас! Доброго дня! Ми з вами поговоримо про хореографічний концерт, який готує ваш коледж. Розкажіть нам, будь ласка, коли він буде відбуватись? 9 червня, субота, о 4-й годині. Дякуємо, що запросили, що ми маємо змогу розказати про наших студентів, про наш концерт, про нашу роботу. Про сам концерт. Давайте поділимось з нашими глядачами, якою буде програма. Так, програма буде найрізноманітніша. Я гадаю, що найвибагливіші інтереси вони зацікавлять, і що це буде дійсно дуже такий цікавий концерт, позитивний концерт, тому що він збирає в собі всі наші творчі доробки. Цікаво, що задумкою цього концерту був саме студентський і викладацький інтерес до того, щоб показати, проявити і виразити студентські здібності. Спочатку, звичайно, це класика, бо є основа, є фундамент. Це будуть такі невеличкі варіації, невеличкі епізоди з балетів відомих світових композиторів, балетмейстерів. І вперше на цьому великому концерті, на цій великій сцені, будуть виступати не тільки наші студенти, а й діти, яких ми запросили до участі у дитячій хореографічній студії класичного танцю, який веде Лариса Юріна Семісюк. Вони разом з нами виростають, розвиваються, а потім, звичайно, вступають до нашого коледжу. Виховуєте собі студентів? Виховуємо собі зміну своїх студентів, майбутніх абітурієнтів, так. Ну, звичайно, це народно-сценічний танець, обов'язково фольклорне мистецтво. І його презентує викладач Світлана Романова і Світлана Краснова. Вони працюють в такому жанрі фольклорно-народно-сценічному. А також молоді наші викладачі – Олена Божко, Олена Нікітіна. Також у нас будуть сучасні танці, бо сучасна хореографія дійсно дуже цікавить нашу молодь. І навіть будуть студентські роботи. Ми вирішили показати і їх творчість. Деякі наші студенти є лауреатами і навіть призерами міжнародного конкурсу юних балетмейстерів. І в цьому році ми показуємо їх роботи. Це досить цікаві роботи, не буду зараз їх розказувати. Закриємо це трошки сюрпризом. Так, інтригу зберегти. Дійсно, я розумію, що для поціновувачів танцю ваш концерт є справжньою знахідкою. А ось скажіть нам, будь ласка, про його підготовку, тому що підготувати такий грандіозний хореографічний концерт за участю як студентів, так і викладачів, також навіть малечу ви взяли до участі – це велика титанічна праця. Так, над цією працею, звісно, ми працювали цілий рік над цією постановкою цього концерту. Нам допомагають режисери. Вони його компонують, структурують, подають нас, ми дуже за це їм вдячні. І, звичайно, якби не було такої творчої команди, він би, мабуть, не відбувся. Наші викладачі не чекають, поки їх запросять. Вони самі виступають з ініціативами, щоб цей концерт таки був, бо глядачі Миколаївщини знають нас на невеликих майданчиках концертних. Але, знаєте, дуже хочеться все ж таки відчути себе на такій солідній сцені. Бо ж у нас в дипломі у студентів буде написано не тільки викладач, не тільки керівник, а й артист. Тому станцювати на великій нашій сцені – це і поважно, і велика честь для нас. Нам допомагають в цьому, звичайно, управління культури, наша дирекція, Муцик Сергій Васильович. Тобто ми користуємося підтримкою з усіх боків. А ось щодо саме ваших студентів і тим, що вони обирають для того, щоб показати себе на серйозній сцені перед миколаївцями, за жанровою специфікою, який танець вони пропонують до перегляду? Що саме танцюють наші студенти? Вони танцюють те, що вивчають, розумієте? А вивчають різні жанри, різні види танцю, різні напрямки танцю. Це і народно-сценічний, і класичний, і український обов'язково. І всі ці жанри будуть представлені на концерті? Так. Так, тобто на будь-який смак? На будь-який смак. І я гадаю, що наші глядачі, які прийдуть до нас, вони отримують задоволення. І ми дуже раді поділитися з ними своєю молодістю, своєю красою.
своїм натхненням. Тобто, я думаю, що буде цікаво. А зараз хочеться поспілкуватися з вами про роботу саме студентів та викладачів, про навчання у вашому коледжі за фахом хореограф, артист, ви кажете, ви вже випускаєте артистів. Так. Що зараз найпопулярніше є у хореографії? І ось, можливо, що є найголовнішим? Те, що ви намагаєтесь дати вашим студентам. Те, з чим вони вийдуть, бо знаєте, ось в цьому я майстер. Знаєте, хореографічний жанр, мені здається, найскладніший. Ну, мені здається, хтось інший вважає, що найскладніший вокальний або найскладніший музичний жанр. Ми викладаємо хореографічні дисципліни. Ми бачимо, як працюють наші студенти, скільки зусиль фізичних, моральних, психічних вони вкладають в свою роботу. І кожна людина, молода людина, творча людина, перш за все, хоче реалізуватись. Особливо, поки вона молода, бо вік танцюриста, він же дуже такий обмежений. 16, 17, до 25, 30 років він може ще вільно танцювати. До 35 років, якщо це професійна сцена, і трошки далі. Але ж потім настає вже така зрілість, і хочеться передати свої знання, свої вміння, свій досвід, і тоді вони вже йдуть на викладацьку діяльність, викладають, організовують свої танцювальні колективи, працюють з дітьми. Тобто наша професія, вона дуже різноманітна, вона може поширюватися в різні сфери, в різні напрямки. І наші випускники знаходять себе у цьому житті. Хореографія взагалі, правильно ви сказали, це складна річ, тому що це треба мати сильну витримку і не дивлячись на якийсь фізичний біль, на моральні якісь обставини, необхідно все одно виходити на сцену і танцювати. Якими ще якостями має бути наділений справжній танцюрист, справжній артист? Справжній артист. Якостей дуже багато. Це комплекс, цілий комплекс якостей. Ви дійсно правильно сказали, це і витривалість, це і фізичне здоров'я, дуже міцне фізичне здоров'я, це і така емоційна відкритість, це здатність бути на сцені людиною, яка хоче подарувати частинку своєї душі, свого серця глядачеві, хоче порадувати, бо сама вона від цього отримує величезне задоволення, бо це ж виникає такий контакт між танцюристом і глядачем. Я думаю, в кожному жанрі це є, але оскільки ми займаємося саме хореографією, виховуємо своїх студентів, ну, досить таких жорстких умовах, я не буду цього якось заперечувати. Дійсно, це обов'язково спочатку у нас іде значний, складний за фізичним навантаженням тренаж, потім репетиційна робота над концертними номерами, повторювання старих поставлених номерів, відтворення нових, робота над студентськими постановками, бо є предмет, що називається композиція і постановка танцю, і студенти самі створюють свої власні, тобто вони є авторами. Авторами, створювачами, постановниками і в той же час виконавцями. Тобто великий комплекс, значний, серйозний, взаємопов'язаний комплекс занять. Сучасний танець дійсно на піку популярності. Мабуть, кожен поважаючи себе молодий танцюрист вважає, що він має охопити знання у сучасному танці. Але ось, наприклад, я так таємно маю захоплення від народних танців, у яких душа нашого українського народу. Наскільки народні танці зараз є популярними у сучасної молоді, у ваших студентів? Знаєте, у нас напрямок – це народна хореографія. У нас спеціалізація – саме народна хореографія. Тому, звичайно, любов до танцю, до народного танцю, до народних традицій, до народних звичаїв, до народного духу мислення, звичайно, все це є основою для створення постановок. А от сучасна хореографія, ну, це життя, і воно йде вперед, і воно розвивається, і ми не можемо зупинити його, і тому ми відкрили і спеціальність сучасна хореографія. А чи працюєте ви над поєднанням народної хореографії із якимись сучасними віяннями? Так, це дуже цікаве питання.
І дійсно наші студенти, вивчаючи з одного боку народно-сценічний танець, фольклорний танець, і з іншого сучасний танець, вони в своїх постановках дуже іноді цікаво поєднують і створюють нові форми, нові моделі танцю. І результат взагалі-то ви побачите на цьому концерті і такий варіант хореографічного мистецтва. Це ви вже нас точно зацікавили. Давайте нагадаємо нашим глядачам, о котрій і коли можна завітати на концерт. Я так розумію, вхід вільний, завітати можуть будь-який бажаючий. Вхід вільний, в суботу, такий чудовий день буде, відпочинок. Тому ми своїх глядачів запрошуємо і дійсно гадаємо, що буде взаємний у нас такий співпраця взаємна, співдружність, творча така буде атмосфера. І ми з радістю віддамо свою молодість студентську, красу студентську, захоплення нашим глядачам. Тому всіх запрошуємо. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, учасникам концерту, вашим студентам, викладачам, взагалі всім, хто брав участь у підготовці цього закладу. Ми бажаємо тільки всього найкращого, успіху, оплесків від глядачів, захоплення від глядачів і дійсно натхнення на майбутні номери, на майбутні виступи. Дякуємо вам!